Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100FM», програма «Без емоцій», і я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Дух революційний, і він перевертає примусовий порядок світу цього, стверджував російський філософ Ніколай Бердяєв. Сьогодні ми будемо розмовляти про духовну єдність та політику церкви із нашим гостем, вікарієм Буковинським Української греко-католицької церкви, отцем Валерієм Сиротюком. Вітаю вас. Добрий вечір. Власне, своє священницьке служіння ви розпочали в 1995 році в місті Донецьку. З огляду на всі останні події, ви не почувалися там, на Сході, в якійсь духовній еміграції? Тому що, ну, не секрет, що греко-католицизм – це явище переважно галицько-закарпатське, і на Донбасі ГКЦ сприймають як бандерівську церкву навіть. Я думаю, що є два запитання в одному, в одній формулі. Перше те, що греко-католицьку церкву можуть сприймати як бандерівську і не тільки в Донецьку, але й в Чернівцях, чи в Києві, чи будь-де. Це залежить від культури виховання самої людини, яка говорить про церкву, про ту інформацію, яка їй відома. Це перше. Друге, в Донецьку я був 6 місяців, зовсім небагато, і це було, як ви кажете, вже дуже давно. За той час багато що змінилося. Але для мене тоді, як для молодого священника, було все цікаво. Тому що молодий священник приходить на парафію велике місто, це була підміна постійного священника. І щось було цікаво, щось було те, що впадало одразу в вічі. Наприклад, те, що кругом мої вірні розмовляли російською мовою. Це було перше. Друге те, що треба було людям там, на Сході, говорити якісь такі елементарні речі, які зазвичай на Заході, чи, як ви сказали, галичани, чи буковинці про те знають. От. Але сказати, що це якісь інші люди, чи це інопланетяни – ні. Це поважні, чудесні, гарні українці. Я думаю, як тоді, так і тепер. Але все залежить від виховання. Якщо не було української церкви на Сході, яка не мала можливість виховувати свій люд впродовж багатьох десятиліть і навіть століть, то ми маємо те, що ми маємо сьогодні. От ситуація в Чернівцях, вона теж неоднозначна, тому що греко-католицька спільнота Чернівців і Буковини – це переважно вихідці з Галичини. І ви так само вихідець з Галичини. От, власне, у ГКЦ на Буковині – це діаспорне явище, якесь земляцтво? Гаразд. Отже, Буковина для мене батьківщина. Трошки інформація невірна. Моя мама з Косова, а мій батько з Вижниці. Тому мій батько буковинець, і дід, і прадід, і всі з Вижниці буковинці. Тому це є батьківщина в тому прямому розумінні. Хоч може десь по вихованні своєму, ні. Напевно, що виховання моє більше це таке, як ви сказали, косівське. Хоч, так думаю, не дуже то гарно так, коли ми порівнюємо буковинців, галичан. Бо це вже давно забута, болюча колись тема, її не варто піднімати, бо ми є українці. Це перше. Перепрошую, що ще? Власне, це діаспорне явище, земляцтво. Ага, дякую. Колись це було так. 1813 рік, тоді, коли реєструвалася перша громада, офіційна громада українців греко-католиків на Буковині, то так, напевно, що в більшості це були виходці з Франківщини, ну теперішньої, ні, Тернопільщини, Закарпаття, тому що така була політика того часу Буковини, коли запрошували з того боку, як говорило, з того боку людей запрошували до того, щоб приїжджали, заселяли ці регіони, тому що тут не було повинності військової, обов'язкової. Австро-Угорська та імперія, вона розвивала цей край. Ну і були такі політичні запрошували. Звичайно, туди, куди йшли люди, за нею йшла церква. Але це було колись. І сьогодні, за 200 років, принаймні наша церква, наш храм, який знаходиться на початку Руської, це вже скоро буде 200 років, 1821 рік, а якщо реєстрація громади 1813, то вже в 13 році було 200. Тому за 200 років було не одне покоління, і ми маємо тих буковинців, греко-католиків, які тут народились, їхні діди і прадіди, похоронені на Руському цвинтарі, тому про діаспору не варто говорити. Річ, раніше в місті була одна церква, тепер дві. Оце означає, що спільнота греко-католиків у Чернівцях зростає, чи це мангла? Так, звичайно, що громада розвивається, як і кожна спільнота. І те, що є, в Чернівцях є три парафії. Три парафії. Садгора завжди була, парафія на початку Руської завжди була, і та громада, яка є на вулиці Нікітіна, то колись будували римо-католики,
так, товариство, колійове товариство, будували римо-католики, там був... Але чисельність греко-католиків зростає? Звичайно, звичайно, що зростає, як і будь-де. От мене до вас наступне питання, яке стосується політики. Українська православна церква Московського патріархату неодноразово її критикували за втручання в політику, за підтримку Віктора Януковича на виборах 4-го, 10-го років різних кандидатів від партії регіонів у різний час. Однак мало говорить, що у 2004 році Українська греко-католицька церква, скажімо так, мала негласну політичну позицію, підтримувала кандидата на президенти Віктора Ющенка згодом помаранчевої революції. От як це вписується в образ політичної духовної інституції? Добре. Отже, щоб ми розуміли, і наші глядачі, і слухачі, позиція церкви. Церква і політика – це дві різні речі. Церква і політика – різні речі. Чому? Тому що політика – це і боротьба за владу. Для чого? Для того, щоб реалізувати свої програми. Кожен кандидат бере якусь програму і каже, для того, щоб я реалізував, мені реалізував все, що в мене написано, те, що я хочу, мені потрібна влада. Церква і має ту владу вже. Вже є недоречне, щоб церква боролася за владу. Церква і має ту владу, і має програму не сьогодні утворено. Це і спасіння людської душі. Але були такі випадки, і, на жаль, і є такі випадки, коли церква є учасник усіх суспільних проблем. І якщо ми бачимо, що наші державотворці, які повинні бути державотворці, йдуть не туди, то треба казати, а якщо в тому руслі, кому потрібно, треба підтримати. Церква має великий досвід, церква має ті інституції, і харитативні, і освітянські, і так далі. І так далі, ті інституції, які є авторитетними, і можна допомагати. Що стосується президента Ющенка, так ви запитали? На мою думку, мою особисту думку, громадянина України, отця Валерія, це був український президент. І все, що він робив, варто було підтримувати. Думаю, що і та помаранчева революція, це і було щире бажання змінити. І наша церква, там, де наш нарід. Ми хочемо змінити, ми на Майдані. Ми хочемо оборонити, ми на сході України, наші священники, наші капелани. Ми хочемо щось підтримати наших вірних українців, які скитаються по закордоні, тяжко працюють в діаспорі. Наша церква є в Італії, в Іспанії, Португалії і кругом. Іде за своїми вірними, як добрий пастир, який пасе своє стадо. От після помаранчевого Майдану колишній перший заступник голови Чернівецької обласної державної адміністрації нашої українець Віктор Павлюк на одній зустрічі прирівняв вашу особисту працю до діянь буковинського священника і письменника Сигдора Воробкевича. Повірте, це не частий випадок, коли місцевий політик давав би місцевому священнику такі характеристики. Чим це було зумовлено? Думаю, треба Віктора Ігоровича так запитати, що він мав на увазі. Я думаю, йшлося, напевно, про якусь освітянську якусь таку працю, але не тільки отець Валерій десь там щось там, знаєте, перепрошую, що можна щось похвалити. Ну, наші вірні, наші священники, вони освітяни, просвітяни, я також належу і до нашої буковинської просвіти вже не перший рік. Я думаю, що, напевно, було щось це, або моя якась така композиторська діяльність. Так, я за це дякую. Власне, Чернівецька греко-католицька громада не почувалася обділеною увагою або затіненою в роки правління партії регіонів, коли очевидно, що пріоритетними для влади були стосунки саме з православною спільнотою? Українці, греко-католики на Буковині завжди були затінені, як і сьогодні. Ми не мали і не маємо надії на українську владу, принаймні. І не шукаємо заступництва і не очікуємо на якісь преференції. Але як було колись, так і є тепер, як було за Януковича, так і за теперішньої влади, як громада не мала підтримки і якихось зустрічних пропозицій, так і немає. Сьогодні уявіть собі, що наше місто, яке таке є велике, як би то не було, велике місто, греко-католики, які живуть на Южному Кружні, так, чи на Південно-Кільцевій, чи ті, які живуть на Гравітоні, вони всі старші люди, вони мають їхати до центру, щоб прийти на богослужіння. Чи не може бути церква на тому самому Гравітоні, чи не може бути на Комарова, чи не може бути церква в інших? Може бути. Що для цього потрібно? Потрібно дуже просто –
ті громади, які наші утворені, прийняти рішення сесії про виділення земельної ділянки. І все. Чому це не робиться? Тому це не робиться, це моя думка особиста, і я це говорю так гарно, без емоцій, так, як і ваша програма, ось неупереджено. Моя думка особиста. Тому що все ж таки є домінуюча конфесія тут на Буковині, це є Московська церква, яка старається контролювати цей процес і через депутатів своїх, через наближених до влади, через інші якісь такі, які мені невідомі речі, позбавляє греко-католиків будувати свою церкву на Буковині. До речі, ви брали участь у Чернівецькому вічі Майдані у березні 2014 року при обранні губернатором Чернівецької області Романа Вандзюрика. Це було символічне обрання. Яке відношення церква могла мати до цієї політичної події? Ви сказали, що це символічно. Так і було, так і воно і було символічно. Це був символ того, що запросили представників всіх церков, і для того, щоб та влада, яка іде, вона відчула, що вона має працювати для свого народу. І то дійсно було символічно. Там, на тому Майдані, символічно було і обрані не тільки губернатор, але й заступники, але й ті, які управління очолювали, чи може навіть очолюють тепер. Ось. Але ще раз кажу, я особисто ніколи не мав надію на державну владу. І ми якби надіялись на державну владу, що вони нам щось зроблять і так далі, то було би дуже-дуже зле. Але, слава Богу, церковні громади, церковні парафії, не тільки на Буковині, але і в Галичині, і в Закарпатті, і на Сході, і в центрі. Сила церкви – це те, що церква не має нічого спільного з державою. Перепрошую, ні касу, ні освіту, ні утримання священників, нічого немає. Тому церква, тому маленька громада, яка складається з 20-30 людей, може дуже чемно і побожно за якісь маленькі кошти збудувати невеличку церкву, чи опікуватися сиротами, чи збудувати маленьку школу. Якби цим займалася держава, треба було б якийсь проєкт на кошторисну документацію на мільйони, ще 1 мільйон на доставку і утримання обслуговуючого персоналу і так далі, і так далі. Те, що ми кажемо, корупція, злодійство і так далі. З іншого боку, радикальна частина вірян вважає, що церква, попри співпрацю з владою, не має своєї власної політичної повістки. Власне, церква стає або обслугою політичного класу, або взагалі аутсайдером суспільних процесів. От куди вивітрилося це середньовічні владні амбіції церкви в останні десятиліття? Не знаю. Я знаю, що наша церква, я не можу говорити про інші церкви, хоч, можливо, я чи інші священники можуть мати якийсь докір іншим конфесіям. Але що стосується української греко-католицької церкви, то церква завжди, як ви кажете, обслуговувала і обслуговує народ вірних людей. Ми тішимося, якщо в лоні тої чи іншої нашої парафії виховуються політики, чи депутати, чи представники, чи управлінці, чи добрі бізнесмени. Ми тішимося тому і стараємося супроводжувати їх духовно, так, але не більше. Тим не менше, церква ніколи послідовно, відкрито і конкретно, а не якимись загальними фразами, не критикує владу, яка, напевно, ще є особленням гріха. От куди зник цей войовничий дух? Ви самі сказали, що ми критикували партію регіонів і конкретно Януковича і тих, які разом з ним ділили Україну. Це не робилося настільки відкрито, це хіба що в часі Майдану було вже тільки. Так. Ну, я думаю, що заяви блаженнішого патріарха настільки було критичні. Церква ніколи не толерувала гріх. Церква ніколи не зменшувала якісь почуття проти гріха. Якщо хтось, чи президент, чи навіть не президент, робить гріхи, патріарх наш завжди заявляє, це його обов'язок патріарха, своїм листом, своїм виступом, наш патріарх, теперішній Святослав, чи блаженніший Любомир, завжди це робили. 3 квітня в Чернівцях прийшла хресна хода спільна Риму і греко-католиків, цитую, приурочена незаконно ув'язненим синам і дочкам українського народу. От про кого йшлося? Малося на увазі політв'язні українців в Росії, чи політв'язні українці ще раз, коли це було? 3 квітня. В цьому році? Хресна хода. В цьому році хресна дорога. Так, хресна дорога, вона присвячена терпінням і стражданням Ісуса Христа. І кожна хресна дорога – це є біблійні читання –
вона була приурочена року милосердя. Рік милосердя в цьому році Святіший Отець Папа проголосив 2016 рік роком милосердя. І тому на біблійних зупинках, 14 біблійних зупинок у місті, читалося розважання, терпіння Ісуса Христа, ті біблійні події, і ті науки були якраз приурочені милосердю. Тобто це не стосувалося конкретних фігур? Ні, звичайно, що ні. Одна єдина фігура – це Господь наш, особливо в Великому пості. Власне, громадськість нерідко звертається, апелює до церкви як до морального арбітра. І, зокрема, у березні 2014 року ви були одним із учасників антикорупційного форуму в Чернівцях. Тим не менше, ви самі колись визнали, що вам доводилося давати хабар вже в статусі священника. Може, не хабар, я вже не пригадую, як то було, якусь подяку робити. Так. Хоч я вважаю... Здається, говорили про те, як давали працівнику міліції. А, так, так, було таке. Було таке. Він не брав, але принаймні я йому казав. Як це вписується було таке. В боротьбу з корупцією? Дуже. Дякувати Богові, що у нас зараз, у нас є принаймні поліція. От я їхав сюди до вас на запис, і мене дуже поважно, дуже гарно зупинили на початку вулиці Руської. Ось гарно представилися поліцейські. І ще раз мені нагадали, що отець Валерій, до речі, вони звернулися, Валерій Степанович, треба трошки нижче об'їжджати. І це було дуже гарно і дуже схвально. Таку поліцію, направду, не тільки я, але ми всі вітаємо. Ось, але поліція, яка, чи та міліція, яка у нас була, це є був добрий приклад хабарництва. Власне. Що стосується того форуму, так, антикорупційного, як мені відомо, той форум багато разів ще збирався в університеті, і навіть нас у цьому пості великому запрошували, але я не знаю, хто був з інших церков, але я в ньому не брав участі, тому що вважаю, що все ж таки форум антикорупційний починається у сповідальниці. У сповідальниці. Якраз тепер Великий піст для того, щоб кожен ішов на очищення, на покаяння, і там у сповіді священник, добрий священник, як хірург, має дістатися до самого серця, до душі і там зробити ту маніпуляцію хірургічну, духовно-моральну, про яку ви казали, щоб людина все ж таки зрозуміла, покаялася і не підтримувала тої корупції. Коли на тому форумі ви визнали, що вам у житті так само доводилося давати хабара працівника міліції, це була форма публічного покаяння? Угу. Я думаю, що може ні, бо не існує форми публічного покаяння. Для християн є форма покаяння на сповіді. Наближалася Пасха юдейська, і пішов Ісус до Єрусалима, побачив, що в храми продавали волів, овець та голубів, і сиділи, міняли гроші, і вигнав із храму всіх, і сказав, заберіть це звідси, не робіть дім отця мого домом торгівлі. Це Євангелія від Йоанна. Ви ніколи не задумалися, як би Ісус повівся у вашому храмі, побачивши торгівлю свічками, іконками і богоугодною літературою? Задумовився в цієї неділі. До речі, цю цитату використав зараз блаженніший Святослав у своєму посланні до молоді. Це послання читалося у вербну неділю. Ось. І блаженніший якраз звернувся до молоді і ще раз наголосив, що корупція, хабарі – це і тяжкий гріх. І це перше. Другий. Звернувся чому до молоді? Тому що молодь має йти в авангарді, так само, як йшла в авангарді всіх революцій. І третя думка, тому що корупція розвивається в студентському, тут не йдеться студентській спільноті. Тут йдеться про офіційну торгівлю, легально. І якраз я хотів сказати. І очищення починається з очищення храму. Ось. Але у нашому храмі ви не побачите магазин. У нас магазин, я вас запрошую, дуже радо, до нашого храму. Мені приємно з того, що у нас окремо є книгарня, яка збоку біля храму, і там є всі книжки, все. А в храмі є тільки свічка, людина може прийти, і це є та добра традиція старозавітня. Тобто ви вважаєте, що це суттєво міняє суть справи? Міняє, так, звичайно. Тому що людина, яка приходить молитися, вона може взяти свічечку, зробити пожертву, кинути в скриньку, і дякувати Богу, що у нас в храмі не ходять, і дякувати Богу, що так є. Але це не значить, що так всі храми є.
Як вам вдається поєднувати священницьку діяльність із туристично-паломницьким бізнесом, називаємо це так, агенцією «Ангел»? Янгол, то є важно. Розказую. Отже, церква уже традиційно, я знаю, одна із... Що церква робить? Церква освячує, церква благословляє, церква навчає. Також церква супроводжує і водить. І це є традиційно. Їдемо на прощі, на паломництво до Зарваниці, до Грушева, до Лаври нашої. Так? І на Святу Землю, і до Риму, і до Люрду. До речі, тепер ми готуємося поїхати до Люрду. Але це не є бізнес. Знаєте, супровід паломницька не може бути бізнес. Ви не отримаєте прибутку в цьому? Ні, ми отримуємо пожертви. Це і зовсім інші речі. Пожертви і прибуток, і супровід. Це дуже важливо. Тому що туристична діяльність, вона потребує ліцензії, потребує зовсім іншого підходу. А супровід, це коли їде священник, з ним їдуть вірні, кожного дня є літургія, служба Божа, читання Святого Письма. І це є цілий цикл паломництва супровід. Такі паломницькі центри, агенції є в кожній церкві. У нас є єпархіальна, є патріарша структура, яка займається виключно паломництвом. У 2014 році ви, як директор міського благодійного фонду «Карітас Буковини», ініціювали відновлення на центральній площі пам'ятника Христа Пієти. От чому до цього процесу не долучилася спільнота православна? Тому що навіть після того, як Рим і греко-католики на Різдво розміщували там свій вертеп, склалося враження, що Пієту, як би це сказати, приватизує саме греко-католицька і римо-католицька громада. Дякую. Значить, не було такого, щоб «Карітас Буковини» ініціював. І такого не було. «Карітас Буковини» підтримав ініціативу церкви, а це є трошки інше. Справа в тому, що «Пієта» стояла в центрі міста, і не ми її з вами клали, але клали ті городяни. Вона є пам'яткою. 1980 якомусь році, я вже не пригадую, було навіть рішення в Києві, рішення міністерства про повернення в переліку всіх пам'яток архітектури, пам'яток України, якраз туди входила Пієта в Чернівцях, для того, щоб відновити. Ну, православна спільнота, чому вона не долучилася активно? Не знаю, чому. Ми принаймні запрошували дуже всіх. Я знаю, наприклад, що до міського голови був лист від єпископа Київського патріархату про те, що там недоречно класти пієту зараз, тому що стоїть зараз Шевченко. І владика не хотів би стояти спиною до Богородиці, а обличчям до Тараса Шевченка. Про такий лист я знаю. Але чому не долучилося? Важко сказати. Думаю, що та ініціатива, яку підтримала наша церква про повернення Пієти, але не просто як самої Пієти, а як образ Героїв Небесної Сотні, це є дуже поважна річ. До речі, міська влада одного часу підтримала, була створена навіть комісія з відповідних фахівців. Було на тій комісії сказано про те, що треба провести архітектурний конкурс. І той архітектурний конкурс якраз підтримав «Карітас Буковини», благодійна організація. Провели конкурс, визначили кращу роботу. Так. Мене, до речі, от у вас саме в цьому контексті є запитання. От ви брали участь у роботі конкурсної комісії, прямо чи посередковано. Так. І от багато хто критикує проєкт цієї нової пієти, тому що вона не зовсім відповідна до оригіналу столітньої давнини. Чому було просто не відновити пієту так, як вона виглядала? Ми за те, щоб відновили, але нам повідомили з пам'ятки архітектури, з управління охорони пам'яток, що на сьогоднішній день не можна, згідно законодавства, говорити про відновлення, тому що не існує креслень. Щоб відновлювати, треба відновити точно таке по тих кресленнях, по копіях. Чи наближено. Ми хотіли це, але було сказано, ми можемо говорити тільки про нову. Раз про нову, добре, хай буде про нову пієту, але тоді, а ще було така, що все ж таки то було інше місто, тоді колись було 900 будинків в тому часі у місті, і громада була маленька, то та пієта, вона нагадувала якийсь народний примітивізм, ось, і відновити ми не можемо, бо не маємо тих, не маємо креслень, попросту. Тому ми підтримали нову думку
Робимо тоді новий пам'яток, нову пам'ятку, зробимо архітектурну конкурс. Той конкурс відбувся, був переможець, і все. Далі ми чекали рішення. Поки що того рішення немає. А кошт це буде відновлено? За кошти всіх жертводавців. І парафіян. Я думаю, що і не тільки християн. Я думаю, в нас дуже багато є, живуть люди не християн у місті, які би хотіли, які телефонували мені, які казали, ми би хотіли приєднатися. І я думаю, якщо би якісь громадські організації, і навіть ті самі партії політичні, будь ласка. Але поки що стоїть питання рішення. Має бути рішення міського голови про початок будівництва. Власне, на поминальних заходах греко-католики найчастіше бувають саме з католиками або православними Української православної церкви Київського патріархату і автокефалами. І дуже рідко з Української православної церкви Московського патріархату. Це ви тримаєтеся особняком чи вони? Справа в тому, що Українська православна церква Московського патріархату, як в народі кажуть, мені здається, вона ні з ким не проводить жодних офіційних богослужінь, принаймні я не пам'ятаю. Чому така ізольованість? Я думаю, якби вони хотіли і запросили би, будь ласка, ми можемо молитися разом, крім літургії служби Божої. Тобто ми не є в сопричасті, але всі інші спільні поминання, молитви, це було би дуже добре. За цим стоять якісь канонічні різноголосся чи все-таки політичні? Що маєте на увазі? Про те, що ми спільно не можемо літургії служити? Адже православні греко-католики Київського патріархату, вони знаходять спільну мову? Ще раз. Значить, ми можемо молитися зі всіми разом. Це благословення, поминання, крім літургії служби Божої. В сопричасті ми є тільки з Римо-католицькою церквою, з Латинською церквою. Ось ми є в сопричасті, можемо відправляти літургію службу Божу. Всі інші, я вже сказав, благословення, молитви, панахіди ми можемо відправляти зі всіми, хто нас запрошує разом. Власне, через декілька днів православні греко-католики Буковини відзначатимуть свято Великодня, свято Воскресіння Христового. І от більшість православних церков давно перейшли на григоріанський календар і святкували Воскресіння ще місяць тому. Чому цього попри унію з Римом не намагається зробити Українська греко-католицька церква? Більшість православних, ви сказали? Так. Меншість православних. Все-таки більшість православних церков, вони святкують по старому стилі. Але є багато православних, наприклад, як в Румунії, які по-новому святкують. Є також і греко-католики, які по-новому. Є і українці греко-католики за кордоном, і в тому самому в Європі чи в Америці, вони також по-новому святкують. Я більше вам того скажу. Наша парафія до війни в Чернівцях святкувала по-новому календарі. Чому тепер ГКЦ не хоче прийти на... Справа в тому, що це не є питання одного дня раз, не однієї людини, тобто патріарха, мають дозріти всі вірні. Уявіть собі, що і так у нас є багато різних таких, знаєте, розбіжностей між церквами, так? І уявіть собі, одного разу священник каже, що 7 січня ми будемо святкувати Василія по-новому, так? Знайдуться завжди такі люди, які цього не зрозуміють і скажуть, а я святкував 7 січня Різдво і буду святкувати Різдво. І вже буде ще якийсь додатковий поділ. Тому має з долини церква дозріти, парафіяни, це має бути. І, до речі, ваша роль в цьому також є дуже велика. Засоби масової інформації весь час мають нагадувати, показувати і принаймні бажатиме тої єдності, бодай календарного. Думаю, що дивіться, що святіший отець Франциск, то він звернувся до Східної церкви і дуже багато східних патріархів підтримали ту ідею одного святкування Пасхи. Я думаю, як Бог благословить, що буде святкувати Пасху разом, Різдво, ну тоді вже ми також підтягнемося. Цьогоріч Великдень співпадає із травневими так званими святами, які в історії церкви асоціюються з більшовицькими гоніннями. От як ці свята, нехай вони вже без такого явного комуністичного обрамлення, як їх належить сприймати вірянам? Я думаю, що багато наших слухачів і глядачів навіть не знають, про що ми говоримо. 1 травня, свято перемоги. Багато таких є вже людей, яких забули, слава Богу. Але як будемо весь час нагадувати і тримати ту лінію от кумачевого настрою, то напевно будемо відроджувати.
продовжувати ті традиції. Церква в травні святкує маївки. І кожного дня має маївки в церкві, але вони не мають нічого спільного з комуністичними маївками. Це є молебень до Богородиці. Починаючи з 1 травня по 31 молиться до Богородиці. Травень – це є місяць Богородиці. Певно, що все, що відбувалося в травні, такого національного забарвлення, так, ми згадуємо, молимося. Ось, також в травні випадає 8 травня, коли світ має день поминання, не 9-го, а 8-го. Але хай буде і 9-го, і 8-го. День загиблих, день тих людей, які в Другій світовій війні не тільки на полі брані загинули, але й стали учасниками, смертними учасниками в концтаборах, які загинули не тільки від фашизму, але й від комунізму. І це дійсно день поминання 8-го, 9-го травня. Хай буде. Позиція примирення. Примирення. Це так. А 1 травня я не знаю такого свята. Дякую вам за вашому розумінні. Дякую вам за ваші відповіді. Гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100 FM» був вікарій Буковинської Української греко-католицької церкви отець Валерій Сиротюк. До зустрічі.